Сьогодні в Олександрії сталася надзвичайна подія – замінували Олександрійський суд. Повідомлення про замінування будинку суду надійшло до міського відділу міліції о 13:15. Одразу після повідомлення увесь особовий склад суду та казначейство, яке знаходиться у цьому ж приміщенні, евакуювали. А на місце події виїхали усі служби міста – міліція, рятувальники, працівники Державтоінспекції, служба газу та представники обленерго. Зараз робота суду паралізована, всі співробітники на вулиці чекають результатів первинної перевірки оперативних працівників, які зараз шукають, чи так, чи не так, чи відповідає дійсності це повідомлення. Правоохоронці оточили вхід до будівлі суду попереджувальною стрічкою. Людей відвели на безпечну відстань. Проїжджу частину перекрили працівники Державтоінспекції. Рятувальники протягнули до приміщення пожежні шланги на випадок пожежі. Правоохоронці викликали вибухотехніків з собаками з Кіровграда. Терміново на місце події виїхала слідчо-оперативна група, також фахівці вибухотехніки. Наразі повністю оглянуто дане приміщення, будь-яких предметів, схожих на вибухові предмети, не виявлено. Робота Олександрійського міськрайонного суду була паралізована понад 3 години. На щастя, після перевірки приміщення працівники суду змогли повернутися на свої робочі місця. Наразі Олександрійська міліція працює над встановленням особи, яка завідомо неправдиво повідомила про замінування. На сьогоднішній день порушене кримінальне провадження за статтею 259 частини 1 особі, яка завідомо неправдиво повідомила про скоєне діяння, загрожує позбавлення волі до 5 років. Подальшому Олександрійська міліція обіцяє надалі оперативно реагувати на кожне повідомлення, яке надходить від жителів міста.